Українська асоціація футболу. Ну, по-перше, вітаю Ворскла з перемогою. Вони заслужили. Ми на фоні них достойно виглядали. Наші дівчата віддали всі сили свої. Ну, індивідуальна майстерність гравців атаки Ворскли вирішила справу в цьому матчі. А так, в цілому, ми задоволені тим шляхом, який ми пройшли до фіналу. І ще раз скажу, що ми достойно виглядали. У другому таймі у вас було декілька моментів, щоб забити один м'яч. Що не вистачало в цих моментах? Можливо, впевненості, майстерності? У нас і в першому таймі були моменти. В кінцівці ігри могли ми забивати і повинні були. Ну і швидкий гол в початку другого тайму, він, так як сказати, ну, добавив супернику впевненості, а ми її загубили. Ну, я ще раз підтверджую, що клас гравців Ворскли, ну, він дуже високий. Не забуваємо, що дівчата Ворскли являються базовою командою національної збірної. 10 гравців, по суті, можна сказати так, условно говоря, що ми грали проти збірної України. Українська асоціація футболу.